У Солотвинській громаді активно триває ремонт місцевих доріг. Тут їх зазвичай бетонують. Місцева влада каже, так вигідніше з економічної точки зору. Люди задоволені, оскільки зараз вигляд їх вулиць набагато охайніший. Зміни на краще в дорожній інфраструктурі Солотвинської громади помітні неозброєним оком – від головної траси до місцевих віддалених вуличок. Днями у Солотвині забетонували чергову комунальну вулицю Лесі Українки загальною площею 4400 квадратних метрів. Тотежні жителі навіть започаткували традицію – святкувати завершення робіт застіллям просто посеред відремонтованої бетонки. Зауважують, робили і власні фінансові внески в оновлення вулиць, зате зараз тішаться, бо ходити такими до дорогами одне задоволення. Ніхто не робили до того, то ми самі тут все ремонтували. А тепер вже теж ми поклали гроші, бо хто як. Важко було ходити із коляскою, і з дитиною не могла за ручку ходити, а тепер дуже добре. Дуже задоволені і довольні роботою і сільсовета, і тим, що жителі села, жителі вулиці здавали, бо здавали, якби теж кожен дім здавав. Тепер чисто, вже не ходимо по грязі, то дуже великий гряз було, камні були, дуже великі ями великі. Тепер дуже добре. І ніколи не було, що так, як тепер. Ніколи. Кругом було гряз і не дай Бог. Перший заступник Солотвинського селищного голови Юрій Тимків каже, за 6 місяців відремонтували 13 комунальних вулиць загальною площею 29 тисяч квадратних метрів. Використовувати для цього бетон вигідніше, ніж асфальт. Застосовуємо такий метод, оскільки чисто з економічної точки зору бетонування це майдешево виходить порівняно із асфальтом, оскільки асфальтне покриття є майдороге. Але тим не менше, бетон – це є довготриваюче покриття, яке має срок дії, придатності, скажімо так, тих 15-20 років. У селищній раді запевняють, бетонувати дороги будуть і надалі, поки дозволятиме погода. Наступного року обіцяють відремонтувати не менше комунальних вулиць, ніж цьогоріч.